Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо. Переможемо. Відбудуємо. Попри численні втрати, росіяни продовжують штурмувати підступи до Бахмуту. Щогодини на захоплення наших територій вони кидають по 20-30 окупантів. Як тільки наші армійці їх знищують, ворог відправляє наступних. І це не тільки колишні зеки, але й кадрові російські військові, кажуть у бригаді швидкого реагування «Рубіж». Ці захисники тримають південний фланг бахмутського напрямку. Але щоб ефективно знищувати ворога, бійцям потрібні дрони. І ми всі можемо їх підтримати. Реквізити ви побачите на своїх екранах. Розсікаючи багнюку у донецьких полях, вони мчать на шаленій швидкості, щоб зненацька накрити ворога. За десяток кілометрів звідси цих бійців прикриває їхня ж артилерія. Це так на південному фланзі бахмутського напрямку окупантів відтісняють бійці бригади швидкого реагування «Рубіж» Нацгвардії. Знищують ворожу силу і їхні склади з боєприпасами. Жартуючи, бійці кажуть, донбаська земля для них уже стала рідною, бо за часів АТО і ООС тримали тут оборону. Тепер наступають і відвоюють загарбоване окупантом, хоча ворог з усіх сил намагається закріпитися. Вони закидають нас своїми мобілізованими, закидають нас артилерією. А специфіка бою в них, в принципі, не змінилася. Спочатку працює артилерія, після того працюють штурмові їхні підрозділи, які ми, в принципі, знищуємо на раз-два. Штурмові ворожі групи – це 6-10 осіб. Як тільки наші бійці розбивають одну таку, одразу росіяни відправляють іншу. Таким чином ворог намагається виснажити українських оборонців. Дійсно, коли проти нашого військовослужбовця припадає 2-3 військовослужбовця Росії, це дуже тяжко воювати. Ну я скажу так, що у нас, можливо, і менше, але ми кладемо їх сотнями. Тобто я скажу так, що стільки б вони сюди їх не прислали, ну ми землю, в принципі, удобримо років на 10 вперед. Знищувати ефективно ворога цим бійцям допомагає не лише зброя, але й насамперед підготовка. Свого часу їхня бригада створювалася саме за натівськими стандартами. Хлопці опановували не лише західне озброєння, але й тактику ведення бою і командування військами. Тактичної підготовки догми нема. Кожна місцевість, кожен населений пункт – це певна, певний проміжок підготовки. Тобто, треба готуватися під урбу, треба готуватися під поле, треба готуватися під посадку, треба готуватися під заход на окопи. Це все окрема тактика. Нині інструктор на позивний «Тайць» готує не лише бійців власної бригади, але й воїнів інших підрозділів. Каже, війна настільки інтенсивна і так швидко змінюється тактика, що досвід попередніх воєн, які відбувалися у світі, вже застаріли. Найголовніше – це моральна підготовка, морально-психічна підготовка. Тобто людині треба пояснити, ну, на що вона йде. Це зараз основна наша тактика, ми вже всім зрозуміло, оборону вже не тримаємо, ми наступаємо. В той час, коли наші оборонці атакують ворога під Бахмутом, медика Страу за кілька кілометрів від фронту вже сидить біля швидкої напоготові. В його рюкзаку найнеобхідніше. В основному рюкзак, він налаштований на швидку допомогу, наприклад, поранення, кровотеча, там є жгути, турнікети, бандажі, наприклад, опіки. В Рубіжному, коли ми працювали, дуже багато було опіків. Саме він забирає поранених з поля бою і дорогою до стабілізаційного пункту чи лікарні надає першу медичну допомогу. Часом це доводиться робити під щільним ворожим вогнем. І окупанти нерідко прицільно цілять саме по медевакуації. Але сьогодні Астралу щастить. Попри інтенсивні бої, в нього був лише один виїзд. Наша задача, по суті, це стабілізувати хворого і якомога швидше його доставити до лікарні, тому що не дозволити зберегти йому життя. Іноді, якщо дуже важкий хворий, то ми веземо його, є поближче до місця, є стаб-пункт. З Донеччини Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.